Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Співачка Алла Пугачова у Інстаграм попередила своїх фанів. І неспроста, адже весь світ зараз говорить про можливе вторгнення РФ до України. Алла Борисівна зазначила наступне. «Господи, визволи нас від воєн і брехні, від гріховної гордині і помилкових амбіцій», – написала Пугачова. Вона також додала, що жителі Росії хочуть жити під мирним небом. Прихильники Алли Пугачової розцінили повідомлення як пряме послання Путіну. Крім того, шанувальники зазначають, що такі як Пугачова першою ляже під танки, але не допустить повномасштабної війни. Крім того, сама Пугачова категорично виступає проти окупації українських територій посіпаками Путіна. Як би там не було, все одно чимало відомих російських артистів переконані, що творчість поза політикою. Втім, деякі не збираються залишатися осторонь і попри популярність у Росії не бояться критикувати політику Кремля. Зокрема, Лайма Вайкуле, Андрій Макаревич та Юрій Дудь. Так, пісні Лайми Вайкуле знали на пам'ять десятки мільйонів людей, а саму співачку обожнювали і радо приймали в усіх країнах. Східної Європи, найчастіше в Росії, де латвійська зірка давала найбільше концертів. Так було до 2018-го, поки Вайкуле не заявила, в окупованому Росією Криму більше співати не буде. «Нам заборонено, нам, європейцям, я туди не поїду, який би гонорар мені не пропонували», – заявила артистка. Вайкуле, як громадянка Латвії, послалася на санкції, які Європейський Союз запровадив проти Росії через анексію українського півострова. Тоді ж співачка ще й заявила, що немає жодної ностальгії за Радянським Союзом. І потрапила під шквал критики російських колег. Співачка заявила, мовляв, ніколи не висловлювалася погано про жоден народ, адже всюди має друзів. Хоча й від своїх принципів не відступила, Вайкуле й донині не виступає в Криму. «Моя страна сошла с ума, а я нічим не могу помочь. Не надо німби і крилья растіть, надо просто не бить говном». Із такою піснею в ефірі російської радіостанції виступив лідер легендарного гурту «Машина времени» Андрій Макаревич. У такий спосіб він укотре розкритикував російську владу і її політику за ситуацію на українському Донбасі. Співак ніколи не приховував, що вважає свою країну винною у війні на нашому сході. «Я всю жизнь підтримував український народ та неодноразово їздив на підконтрольні Україні території Донбасу підтримати місцевих жителів. Давав там благодійні концерти, кошти за які віддавав дітям, потерпілим від бойових дій». А от виступи в Криму для нього теж табу. Кремлівська преса нарекла Макаревича другом хунти і внесла до негласного списку зрадників, а в Держдумі пішли ще далі і запропонували позбавити виконавця державних нагород. Таких людей, звісно, можна перерахувати на пальцях. В свою чергу вже зараз окреслено ймовірний план нападу Путіна на Україну. Росія може атакувати з кількох напрямків, спробувавши захопити спочатку найбільш важливі для себе регіони. Про це повідомив командувач операції Об'єднаних сил генерал-лейтенант Олександр Павлюк в інтерв'ю британському виданню The Times. За словами командувача ООС Олександра Павлюка, найбільше Путін хоче захопити 8 головних регіонів на східному та південному напрямку. Російська Федерація може атакувати Україну з кількох напрямків, зокрема йдеться про східні та південні регіони, міста Дніпро, Харків та Одесу. Росіяни розглядають різні варіанти, але їх не влаштовують лише Донецьк і Луганськ на сході. Вони хочуть захопити всю країну і через це захоплення маніпулювати Україною, як їм заманеться, сказав Павлюк. Генерал-лейтенант, посилаючись на інформацію української військової розвідки, розповів, що Росія може атакувати одразу з кількох напрямків. Мета Москви і Путіна – це вдарити по військовій та промисловій сфері, а також отримати вихід до Чорного моря. Найбільше Путін хоче захопити 8 головних регіонів на південному і східному напрямку. Йдеться про такі міста, як Дніпро, Харків та Одеса, сказав Павлюк. Також генерал в інтерв'ю The Times запевнив, що він до війни готовий, і навіть попри те, що у України може бути дефіцит союзників чи зброї. Проте вона має мотивовану армію, і найкращим захистом стане людь. У нас близько півмільйона людей, які пройшли в цій країні війну, в якій вони когось або щось втратили. Півмільйона, які втратили рідних, домівку чи друзів, і вони готові голими руками роздирати росіян, заявив генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Він сповнений рішучості знищити будь-яку російську силу, якщо вона виявиться достатньо нерозумною, аби вторгнутися в Україну. Якщо нашій розвідці вдасться передбачити напрямок головного російського удару, то після перших великих втрат вони далі не підуть, сказав Павлюк.
Ну що ж, шкода, що однієї Пугачової та ще десяток адекватних артистів не вистачить, аби зупинити Путіна. А що думаєте щодо цього ви? До зустрічі, глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.